Коли цибуля вже піджарилась до такого кольору, тоді я беру, в мене заморожена морква, але якщо ви будете брати цілу, моркви повинно бути немало, вона дає чудовий смак, її повинно бути така велика середня морквина. І далі томатну пасту. В моєму випадку в мене ось такий домашній сіп, і тому я налю, візьму таких три, її багато і не треба, три столові ложки. І продовжуємо смажити далі. Уже досить підсмажилося. Соковита, хороша підлива у нас вийшла, і загружаємо наші морепродукти. Морепродукти можна брати які завгодно, які вам подобаються. Спочатку я беру кальмари пішли. У мене кальмари, креветки, так, рапани. І мідії. Це мої ці морепродукти. Я також їх вигружаю ці куди. Які вам подобаються, такі можна їх взяти. Мені подобаються саме такі. І також підсмажимо. Вони варені вже. Я їх взяла в магазині. Вони варені. Тому накриємо кришкою і нехай вони трішечки покінчаться. Перед цим ми їх підсолимо і кинемо за смаком небагато чорного перцю. От. Я беру небагато чорного перця. За смаком сіль. В моєму випадку це буде також трохи більше, ніж пів чайної ложки. І сюди я додаю іще ізюм, він у мене вже помитий таким чином, так, і залишаю його трішечки протушкуватися. Накриваю кришкою, підсолили, поперчили, ізюм додали, родзинки додали. І закриваємо кришкою, нехай трішечки протушкується. Коли воно у нас вже ось такого вигляду, на півготовності, додамо небагато води. Грам 100. Добавили води і нехай ще трішечки, хвилин 5, тушкується. Поки це тушиться, загрузимо наш рис, наш човунок. Thank you.
рис є. Далі ставимо чеснок. Помили і ставимо чесник всередину. Сюди лавровий листок, також митий. Я беру два. Помила і кладу ось так сюди. Все готово. Дивимось. Тут у нас чудово. Ще раз вмішаємо, подивимося і загружаємо наші чавуни. Все чудово, все загрузили. Зараз подивимося, що нам треба з водою. І далі тушкуємо, закриваємо. Добавимо ще стакан води. Отаку. 200 мл води. Сіл можна трішечки додати. Все, залишаємо. І ось уже в нас готовий наш плов. Ось таке получилося красиве. Зараз мені ще хочеться сюди додати сир. Ось такий тертий сир. Я візьму його небагато. І поки воно гаряче. Потрусить. Отак, так. А тепер будемо знімати пробу. Мама, давайте. А ну, скажіть, як вам? Беріть ложечку, і я біля вас. Так, що ми бачимо? Ми і сиром, так, так. Сир зараз розпливеться. Це ви взяли із... Тут мідія, тут бачите, мідія, це кальмар. Це кальмар? Це кальмар, а оце креветка, хвостик креветки. Це креветка. А ну, як? Гаряче? Трошки гаряченьке. Вкусно. Так? Да? Отаке придумала сама. А ну тепер я. Вкусно. Нічого, нічого. Хороше. Я думала, чи кидати. Вкусно, так? Да? Я думала, чи кидати. Тут є ізюм. Ізюм, ізюм, бачите? Родзиночки. Так. Вони дають трошки. Сладость дають. І чесничок стояв серединці. Теж дав такий запах. Нічого, смачно. Вкусно. Приємного. Друзі, дякую вам, що були зі мною. Приємного. Готуйте. Від вас лайк. Вам не тяжко, мені приємно. Підписка. Дякую вам за те, що ви зі мною, мої друзі. Пишіть коментарі. До нових зустрічей на моєму каналі. Спробуйте. Дуже смачно. Це мій рецепт. Плов з морепродуктів. До нових зустрічей на моєму каналі.
і красиво, і смачно. Родзинки дали свій смак, морепродукти дали свій смак, і перчик додав, і рис, і взагалі все поєдналось дуже чудово.